Повітряні акробати ночі. Під такою назвою урочисто відкрили виставку, присвячену кажанам в Ужгороді. Експозицію символічно розмістили у єпископській резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Адже більшість цих ссавців живуть на горищах храмів, бо там їх ніхто не турбує. Ми маємо завжди до кажанів таке якесь своє упередження. І для багатьох людей вони є шкідниками, що є абсолютно зовсім неправильно. Як ми чули, кажани – це є прекрасні санітарі нашого лісу, наших Карпат. І, як каже теж наш великий папа Франциск, стараємося робити все для того, щоб зберігати наше навколишнє середовище. Дуже гарно, що ми маємо ці чудові екологічні ініціативи. 13 ролапів представляють особливості життєдіяльності та циклу розвитку кажанів, їх користь у природі, причини їх внесення до Червоної книги України та заходи щодо їх збереження. 23 види із 28 наявних в Україні присутні на Закарпатті. Найбільш поширені у краї – кажан звичайний, вечірниці, найрідкісніший – підковик великий. Двох представників цього виду зустріли у печерах. Загалом обстежили 170 горищ храмів Закарпаття. Кажани, вони є для природи важливі, бо регулюють чисельність комах різних, зокрема, які є шкідниками для людських господарств. Цікаві тим, що вони можуть зимувати в нас. Є кажани перелітні, менше видів. Запліднення в них проходить у вересні, так? А вже утворення зародку, так, повністю цикл розвитку починається десь навесні, і шукають вони собі якраз гніздівні такі у храмах, у будинках, у дуплах дерев, уже аж біля червня. Народжують, чому у них так пізно це відбувається, затримують розвиток своїх майбутніх дітей через зиму, бо у них самих організм лягає у сплячку, так? І тому і затримується розвиток цей кажанів маленьких. Далі вони народжують літом у червні, цілий місяць годують молоком, а через місяць уже кажанятко готове до вильоту. Виставка підготовлена у рамках міжнародного проєкту підвищення екологічної обізнаності місцевого населення шляхом спільного збереження кажанів у прикордонних районах Угорщини, Словаччини, Румунії та України у співпраці з Комісією з питань екології Мукачівської греко-католицької єпархії. Наша церква надзвичайно велику увагу приділяє поглибленню екологічної свідомості вірників, а також всіх людей доброї волі. Знищені нами види більше не прославлятимуть Творця. Майбутні покоління не будуть мати можливості радуватися ними. Це дуже важливо. По Закарпаттю це перша така унікальна виставка, вона потім буде на ротаційному такому принципі по Закарпаттю експонуватися в наших релігійних громадах, в школах, в музеях, в національних парках. Виставка триватиме в єпископській резиденції кілька тижнів із дотриманням санітарних норм та правил протиепідемічних заходів.